Всім доброго вечора. Телеканал НТК продовжує свою роботу. Традиційно щосереди після подій дня в ефірі програма «Про все, крім політики». Якщо є питання чи думки, телефонуйте 38 000, адже ми працюємо у прямому ефірі. Так само свої відгуки можете написати на електронну пошту. Адреса час від часу з'являтиметься на екрані. І також ласкаво прошу на сайт програми. Там ми поспілкуємося, або ж ви зможете переглянути попередні ефіри. А тепер до теми сьогоднішньої. Усі ми любимо відпочивати. Найчастіше така можливість з'являється один раз на рік. В наш час усі, хто може собі це дозволити, проводять відпочинок за кордоном. Що ж тут важливо? Насамперед, потрібно визначитися, навіщо ви прагнете їхати за кордон. Є три найбільш ймовірні варіанти відповіді. Номер один. Повалятися собі на втіху на прогрітому сонечком пісочку і всмак накупатися у чистім теплім морі. А щоб було про що розповісти друзям і поповнити домашній альбом новими цікавими фотографіями, з'їздити на екскурсії місцевими екзотичними та історичними місцями. Відповідь номер два. Ви не прихильник пасивного відпочинку. Вид лігвища лінивих котиків на пляжі вселяє вам суміш презирства з відразою. Ви жагучий дослідник нових цікавих місць за кордоном. Ви вимірюєте успіх відпустки кількістю пройдених заморськими вулицями кілометрів. І вам дуже хочеться відвідати нове місто або країну. Нові визначні пам'ятки, музеї, парки, замки, побродити, полазити, помилуватися. Ну і відповідь третя. Ви самі не знаєте, чого прагнете, але точно впевнені, що очікуєте від відпустки за кордоном чогось зовсім незвичайного. Ну, не як у всіх. Після того, як ви вибрали із запропонованих відповідей потрібну для себе, напевно, треба визначити суму грошей, які ви готові потратити на відпустку. Природно, яким би заможним не був потенційний турист, він завжди прагне знайти максимально вигідне співвідношення ціна-якість, тобто купити максимальну кількість комфорту і зручностей за найменшою із можливих цін. Подумавши, прикинувши і порахувавши всі заначки у тумбочці, ви нарешті вималювали цю загадкову суму. Що далі? А далі наступає найбільш відповідальний момент в організації відпустки – вибір туристичного агентства, якому ви довірите вибирати тур за вашими запитами, за вашими смаками, ну і, звичайно, за вашими фінансовими можливостями. Якщо ви не дуже досвідчений турист, то до вибору агентства потрібно підійти з особливою старанністю. Якому туристичному агентству довірити справу організації цих 2-3 чарівних тижнів – дуже важливо. Багато з нас користуються послугами перших, потрапивших на очі турфірм. Але хто ж не чув про турфірми-одноденки? Про туристів, які вчасно не повернулися з відпочинку і вимушених ночувати в аеропортах? Про відпочивальників, яких не заселили в обраний ними готель? Про те, як не стати жертвою недобросовісної турфірми, і піде мова сьогодні. Отож, як правильно вибрати відпочинок, який задовільнить саме вас і надовго залишить найтепліші спогади, порадить Наталія Трифяк, директор відділення мережі туристичних агентів «Гарячі тури в Коломиї». Пані Наталю, доброго вечора. Доброго вечора. Мережа туристичних агенцій «Гарячі тури» пропонує зануритися у незабутній світ подорожей. Сонячний Єгипет, гостинна Туреччина, розкішні Емірати, екзотичні острови, вишукана Європа. Понад 7 мільйонів турів за найкращими цінами до усіх куточків світу. Чекаємо на вас щоденно, крім неділі. Коломия, вулиця Театральна, 22. Ми коротенько познайомили вас з діяльністю туристичної агенції «Гарячі тури у Коломиї». А тепер візьмемося до розмови. Пані Наталю, перш за все, перш ніж ви розкажете детальніше про «Гарячі тури», роз'ясніть, є момент «туроператор» і є вислів «турфірма», «туристичне агентство». Роз'ясніть, в чому різниця і які обов'язки виконує той і інший? Ще раз доброго вечора. Туроператор – це туристичний оператор являє собою сутність, яка може формувати готовий продукт. Тобто вона домовляється з готелями, вона резервує місця в готелях, домовляється про екскурсії, домовляється з гідами, зустрічаючими сторонами і формує готовий продукт. Натомість турагент вже продає цей готовий продукт людям, які зацікавлені у відпочинку. Турагент не може сам формувати якийсь тур.
Я так розумію, туроператор – це більш такі організаційні питання вирішує, а турагент – це вже, як знаєш, продавчиня, що продає запропоновану продукцію. Гаразд. Тепер більш детальніше про діяльність вашої фірми безпосередньо гарячих турів у Коломиї. Відколи ви почали працювати на туристичному ринку? Які вже наразі є успіхи? Туристична агенція «Гарячі тури», мережа туристичних агенцій «Гарячі тури» на ринку України працює з 2003 року. І на даний момент налічує близько 200 агентств по всій Україні. Ми відкрилися в Коломиї нещодавно, тільки цього року, 12 січня. Але за цей час нас вже встигли полюбити туристи, ми вже продали певну кількість турів, і людям подобається відпочинок купляти в нас. Скажіть, а що ви пропонуєте гарячі тури, що запропонують цього літа, чи є якісь цікаві тури, вже пропонували, бо вже півліта пройшло, я так розумію, чи ще встигли і зимою навесні відправити своїх клієнтів на відпочинок? Цього року, цього літа гарячі тури пропонують так само величезну кількість пропозицій. Це як і пляжний відпочинок, так само і екскурсійні тури Європою, автобусні, авіа, ну і інші. Знаємо, що там були деякі геополітичні моменти ситуації у Єгипті та у Тунісі. Скажіть, будь ласка, чи не вплинуло це на бажання коломиян, гостей міста їхати, замовляти, вірніше, у вас тури? Так, були під час оцих проблем, були певні незручності, багато людей боялося їхати, але зараз ситуація помінялася, вже там цілком безпечно, тобто Єгипет і Туніс можна спокійно відвідати без ризику якогось для особистого життя. Більше того, ті люди, які повернулися зараз з Єгипту чи Тунісу, вони відмічають певне покращення умов там. Тобто люди там за цей час мали можливість чогось кращого запропонувати, щось добудувати, щось відреставрувати за цей період. Люди просто хотіли повернути до себе клієнтів, напевно, старалися якнайкраще, правда? Так, тому рівень сервісу, рівень набагато піднявся. А взагалі, окрім отакої ситуації, як було в Єгипті, в Тунісі, були такі моменти, я пам'ятаю, що з такою відомою турфірму, яка залишила просто на призволяще своїх клієнтів в аеропорту, ті кілька днів там мучилися, не доправили їх ні до місця, і тих назад не забрала. Ми не будемо з етичних міркувань називати цю фірму. І взагалі, такі моменти, вони впливають так само на клієнта, зменшуються? У вас безпосередньо дуже, напевно, залежить бізнес від отаких чуток десь по телебаченню, по таких, правда, в таких моментах? Так, звичайно, залежить. Але зараз немає якихось таких Особливостей, щоб було страшно відправляти людей. Тим більше ми на вимогу людей надаємо всі наші документи, які підтверджують те, що ми можемо займатися туристичним бізнесом. Вже кілька років поспіль залишається, напевно, лідерами відвідувань з гарячих країн. Це, напевно, Туреччина та Єгипет, так. Все ж таки. Цьогоріч знову є попит, був попит, є попити взагалі, коли ви радите, коли гарячі тури радять, як найкраще відвідувати ці країни, щоб для найбільш якісного відпочинку. Вони так само цього року не зникають з лідерів, тому що ці країни кожного року, здавалося, вже скільки людей відвідували ці країни, що можна ще побачити там. Але кожного року, кожного разу їдучи, турист знаходить там щось нове. Тобто та Туреччина, яка була 2-4 роки тому, зараз вона вже зовсім інша. Там інший сервіс, інший рівень. Готелі кожного разу стараються пропонувати щось нове, якісь ізюминки, щось, щоб зацікавити, щось, щоб дати можливість туристу постійно приїжджати і знаходити щось своє, щось нове, щось цікаве. А з практики свідчить, якщо турист поїхав там в одне місто, в один готель, він зазвичай, якщо сподобалось, їде в те ж саме, чи то вже від чого залежить, чи міняють ваші клієнти місця, від чого це залежить? Ну, це залежить від людини. Дехто
декому дуже сподобалося відпочинок в тому чи іншому готелі. І він приходить і зразу каже: от я хочу тільки в цей готель, тому що я був в ньому там рік чи два роки тому, і я хочу цей самий готель, мені не потрібен інший. А є люди, які хочуть щось нового, щось іншого, і урізноманітнити більше свій відпочинок, тому для них цікаво щось нове. А цього року гарячі тури запропонували якісь нові напрямки? Щось маєте новинки, так само і ви? Так, новинкою цього сезону є відкриття Тунісу для більшої кількості людей, тому що раніше Туніс їздили переважно більшості європейці. А зараз українці теж починають відкривати для себе Туніс. Це щось таке інше, інша культура, таке більш самобутнє. А що вам надає можливості пропонувати такі хороші пропозиції для своїх клієнтів? Ми мережа, ми працюємо з величезною кількістю операторів, продаємо багато, можна сказати, оптом. І тому туроператори зацікавлені в тому, щоб надавати нам хороші пропозиції, які ми, в свою чергу, зможемо надати нашим клієнтам. А нагадайте, на початку нашої розмови потім ще згадаємо, де ви знаходитеся, де знаходиться ваше агентство, куди можна звернутися? Наше агентство знаходиться на вулиці Театральній, 22. Навпроти перукарні «Чародійки». Ну, я так розумію, бажано заздалегідь здавати документи, тому що там всякі є пропозиції, знижки, так, якщо людина чим швидше здасть. Давайте тоді так розкладемо зразу. Що таке гарячі тури? І що таке звичайні тури? Щоб могли зрозуміти і я, і наші телеглядачі. Коли треба документи швиденько вже, а коли можна ще потягнути, почекати, пошукати. Як створюються гарячі тури? Так. Гарячі тури створюються двома способами. Якщо це візова країна, то і туроператор бачить, що не продається певна кількість місць, в нього достатньо ще місць, і він бачить, що він за ці кілька днів не встигне їх продати, то за 2-3 дні до закінчення прийому документів на візи в посольство туроператор вже згоден продати цей тур вже за будь-якою ціною, тільки щоб продати, і, власне, так утворюється гаряча пропозиція в країни візового режиму. А якщо це безвізовий режим, то за 2-3 дні до виліту оператор бачить, що є кількість місць велика, досить достатньо, і він пропонує теж за достатньо нижчою ціною, набагато нижчою ціною. Інколи це ціна буває за менше навіть самої вартості перельоту. То це вартує людям час від часу, які планують так відпочити, заходити до вас? Чи ви все ж таки даєте рекламну інформацію стосовно цього? Як відбувається момент повідомлення клієнтів про такі моменти, що за 2-3 дні можливість є виїхати? Ну, по-перше, в нас є кожної середи така акція ексклюзивна «Шиканемо на шару», де є найбільш повний перелік гарячих турів. Це як і автобусні тури в Європу, авіа, так само і пляжний відпочинок. Це можна побачити на сайті у нас hottoury.in.ua. Кожної середи в 10-й годині зранку ця інформація доступна для перегляду. Крім того, ми робимо розсилки, емейл-розсилки. Так само, якщо люди цікавляться такими пропозиціями, то ми записуємо їхні контактні дані, і у випадку, якщо ми бачимо хороші пропозиції, ми їм дзвонимо, і вони вже вирішують, чи купляти цей тур, чи не купляти. Дуже багато було таких випадків, що туристи ходили, цікавилися, чекали середи і в середу купляли те, на що чекали, за дешевшою ціною. Отож, якщо ви ще не визначилися, куди поїхати відпочивати, але десь уже думаєте, що за кордон, то не варто зволікати. Якщо виникають якісь запитання, потелефонуйте. Сьогодні в ефірі у нас директор відділення мережі туристичних агенцій «Гарячі тури» пані Наталія Трефяк. Телефон ефіру 38 000. А тепер від вас я би хотіла декілька порад стосовно того, як збиратися і їхати за кордон, і взагалі, щоб не потрапити, скажімо так, на гачок до туристичних фірм чи якихось інших агентств, скажімо, таких
нечесних. От термін роботи турагентства, турфірми, туроператора на туристичному ринку має значення? От чи скільки потрібно стажу, щоб, наприклад, фірмі вже можна було довіритися? Я так, от, як брати по гарячих турах, ви відносно молоді, але ви вже маєте довіру. От скільки з практики свідчить? От, що ви скажете? Звичайно, термін дії, термін роботи має значення, тому що менеджер вже відправляв багато туристів, він знає, як краще, як швидко вам запропонувати саме той тур, який цікавить саме вас, який вам підходить, який необхідний перелік документів потрібно. Тому чим більше працює туристична агенція, тим краще для її клієнтів. Чисто так порадити по-людськи, як ви кажете. Якщо людина зацікавила, хоче поїхати за кордон, ви як вважаєте, от побачила людина підходящий тур, тут же і замовляти, чи все ж таки варто походити трішки десь по фірмах, трішки поцікавитися, щоб заспокоїти сумління, чи краще так не шукати, скрізь однаково? Я б радила за кілька тижнів до того, як ви плануєте відпустку, пройтися по туристичних агенціях і поцікавитися, що вони можуть запропонувати. Навіть більше того, не тільки як, що вони можуть запропонувати, але й тим, як вони це можуть зробити. Чи їхні менеджери були в рекламних турах в тій країні, яка вас цікавить. І вже тільки після вибору турагентства з такої з точки зору, і визначившись, що саме ви хочете з допомогою турагентства, вже шукати, вже замовляти пропозицію. Так само хочу зауважити, що якщо турагент пропонує якусь гарячу пропозицію, то варто швиденько думати, вирішувати, тому що дуже часто є такі ситуації, що дійсно людина зацікавила ця поїздка, але вона трошки довше зволікала, і коли вона приходить бронювати, то ця поїздка, на жаль, вже не є актуальною. І шкода тоді, шкода. Так, відпустка зіпсутий настрій, як мінімум. Так. Скажіть, от буває, що одні й ті ж пропозиції поїздок, відпочинку, а в різних агенціях за різними цінами. Від чого залежить формування ціни? Залежить від того, з якими операторами працює агентство. Наприклад, одне агентство може працювати з одним оператором, а інше – з кількома. І ті самі пропозиції можуть в різних операторів коштувати по-різному. Наведу, наприклад, от такий приклад. Якщо туроператор працює з готелем, так, він замовляє, наприклад, один туроператор замовляє в готелю 10 номерів, а інший оператор замовляє в цього ж самого готелю 100 номерів. Звичайно, що дешевше буде пропозиція в того готелю, який замовляє 100 номерів. Крім того, різні туроператори можуть мати нюанси різні в договорах. Наприклад, один туроператор може мати в договорі таку умову, що діти до 14 років з певними знижками, а інший оператор тільки до 8. Звичайно, буде дешевше їхати від того оператора, який має кращі умови. Часто можна чути, що є дуже такі знижки відчутні. Скажіть, якою має бути знижка, щоб вона була не ризикованою, і який ризик знижки, а який відсоток може бути трішки завищений, що хочуть таке нагло заробити, скажімо так. Є такі моменти? Так, звичайно, є моменти знижок в турагентств, але будь-яка знижка для турагентства – це негативно. Чому негативно? Негативно воно відбувається, власне, зрештою, потім на самих туристах. Чому? По-перше, ні для кого не секрет, що турагентство заробляє гроші через сумуючи відсотки від наданих послуг. Тобто, якщо турагент робить знижку, цим самим він втрачає якийсь заробіток. І часто ця знижка для самого туриста є не настільки важливою, там буквально 100 гривень, не знаю,
в такому плані. А коли от, постійно робить агентство знижки, воно за певний місяць, наприклад, накоплюється певна сума, і цю суму можна би було віддати на розвиток агентства, на те, щоб можна було краще обслужити клієнта, краще поїхати навіть тому ж менеджеру в рекламний тур і вже з власного досвіду, а не просто з прочитаних десь книжок і інтернету, книжок, так, розповідати про готелі. Тому ми проти знижок, ми за розумні такі бонусні програми для постійних клієнтів, для клієнтів, які купляють дорогі тури. Тому що взагалі ми навіть не маємо права надавати знижки. Тому ми краще запропонуємо якісь гарячі тури, якісь тури, які підходять вам, але за мінімальною ціною. Дивимося різних операторів, але без знижки. Так. А якщо відсоток, що я говорила, що відсоток завищений, яка може бути різниця, от, скажімо, там, чи між агенціями, чи взагалі, що таке завищений? Коли можна відчути, що то задорого? Які суми, ну, відсоток, заробітку, там, чи як, і ти правильно сказав? На що варто звернути увагу? Коли ці цифри які вже? Ну, більше 5%. 5% все ж таки. Треба вже думати, якщо це завище. Просто є тоді питання, звідки тоді туристичне агентство заробляє гроші і... Ну... Так, і про надійність вже можна собі подумати. Та. Скажіть, а от ми заговорили за інтернет, то чи говорять ваші менеджери, ви говорите, показуєте безпосередньо на місці готелі і так далі, місця відпочинку в інтернеті, чи все ж таки рекомендуєте клієнтові вдома посидіти в інтернеті, чи то не настільки є важливо, як ви вважаєте? Ну, це залежить від клієнта, тому що одні клієнти хочуть самі подивитися на ці готелі, почитати відгуки, а інші хочуть, щоб їм, власне, менеджер показав це, розказав. Дуже добре, якщо менеджер був в рекламному турі і може з власного досвіду показати навіть фотографії цього готелю. Цікавити мене буде, що таке договір? Як виглядає той договір, який ви складаєте з клієнтом, і чи завжди обов'язково складати той договір, чи які є ризики, якщо його не складати? В нашій мережі є обов'язковою умовою складення договору з клієнтом. Чому? По-перше, в договорі прописано кілька речей. Це назва готелю, тип харчування, тип кімнати, дати турів, чим ви будете їхати чи летіти, маршрут. Тому це дуже важливо. І в разі невиконання цих нюансів або одного з цих пунктів, то турист буде мати на основі чого висунути свої претензії до турагентства і до туроператора. Тому це є обов'язково. Якщо турист просто заплатив гроші, ну, йому просто, ну, ви зупиняєте ніяких... і кажете, вертайтеся, будемо складати документ. Так не можна, правда? Чи як це відбувається? Чи можете і не складати? Це такого взагалі не існує. Ні, ми спочатку складаємо договір, потім а тоді вже варіанти і умови. Отож, як вибрати туроператора? Як гарно відпочити? Про це ми сьогодні за кордоном, про це сьогодні ми говоримо у нашій програмі «Про все, крім політики». Гість студії – пані Наталія Трев'як. Ефір пролетить дуже швидко, практично половина вже пройшла. Якщо ви маєте якісь запитання, вас щось цікавить, будь ласка, телефонуйте 38 000. Ну, і, звичайно, багато можна було чути, ну, неможливо, не багато, але було чути негативні відгуки про готелі. Хотіла, щоб ми детально зупинилися на цьому моменті. Все ж таки, що варто знати відпочивальникові, вибираючи, замовляючи готель? Чи ви можете радити, де можуть бути якісь, скажімо так, підводні течії у готелях? Ну, звичайно, варто читати відгуки, але не... Ці відгуки не повинні бути основним критерієм, згідно якого ви повинні обирати готель. Так само важливо опис готелю, його інфраструктура, що саме знаходиться на території готелю, розміри кімнат, коли цей готель був збудований. Якщо він був збудований досить давно, значить територія вже зелена, немає будівництва на території. Якщо
це новий, новозбудований готель, то, відповідно, там не можна побачити якихось великих зелених, такої достатньої зелені. Так само і можуть бути нюанси з веденням будівництва. Тобто, давайте я буду питати ті моменти, які я чула зауваження. Ви будете казати, що для цього треба зробити, щоб так не... От як задалеко готель від рівня моря? Від взагалі від води, вірніше. Що це означає? Це ціна якась? Що це от в цей момент? Розкажіть. Це відстань від готелю до моря, тобто характеризує готель як, чи це перша берегова лінія, чи це друга берегова лінія. І чим ближче, просто така характеристика, перша берегова лінія чи друга берегова лінія. І то в цінах, напевно, так само є різниця, так? Ну, звичайно, що є, але якогось такого закономірного рівня, тобто, немає. Тобто, може бути четвірка на першій береговій лінії в таку саму ціну, як п'ятірка на другій береговій лінії. А чи ви кажете будівництво по сусідству? Що хіба можливо передбачити, що може бути по сусідству будівництво і некомфортно буде жити? Чи то має бути, і дають вам таку інформацію? Чи як на так, це зважати? Так, на сайтах можна побачити таку інформацію. І тоді вже вагатися? Так. Бо якщо будівництво, там не буде спокою ні вдень, ні вночі, я так розумію. Ну, залежно, яке будівництво. Якщо буде будівництво таке внутрішнє оздоблення, то це не буде мішати абсолютно нікому. Але натомість, якщо там будуть там руйнувати стіни чи щось добудовувати, то звичайно. Так само є момент, декому важливо, який вигляд з вікна. Були такі у вас пропозиції? Є такі пропозиції, такі зауваження? Так, це можна вибрати номер з виглядом. Тобто турист навіть при бронюванні може вказати, який він вигляд з вікна хоче бачити. І, відповідно, ми шукаємо в готелі той номер і йому запропонують той номер. Так само наявність басейну, лижаки платні, неплатні. Тут так само є такі моменти і за кордоном? Чи? Так, ця інформація, цю інформацію повинен надати турагент перед тим, як ви будете бронювати тур. Яка кухня в основному пропонується готелями? І взагалі, який режим харчування пропонують ті чи інші готелі, скажімо так, залежно від зірковості чи як? Ні, режим харчування абсолютно не залежить від зірковості. Це просто режим харчування, і це бувають як сніданки і вечері, так само сніданок, обід, вечері, так само дуже популярним в даний час для пляжного відпочинку є тип харчування, який називається all-inclusive чи ultra-all-inclusive. Це те, що все включено. Так. Що передбачає це все включено? Це все включено передбачає сніданки, обіди, вечері. Крім того, постійно якісь перекуски між прийомами їжі. Так само постійно можливість доступу до безкоштовного доступу до алкогольних, безалкогольних напоїв в барах готелю. Можливо, морозиво, можливо, ще якісь інші додаткові послуги. Це вже готель вирішує. А так само є така послуга, як аніматори. Що це за послуга, в яких вона готелях так само пропонується? Ця послуга може бути так само в різних готелях, тобто не залежить від зірковості, як в четвірках, так і п'ятірках. І люди, які надають цю послугу, називаються аніматорами. Завдання аніматорів полягає в тому, щоб розважити гостей і якось... Це від бажання гостя йде? Чи вони пропонують, це їхня робота? Вони пропонують? Так, вони пропонують, наприклад, пограти в водне поло, пограти ще в якісь ігри, там, в теніс, в футбол, якась аеробіка. А турист вже сам вирішує, чи приєднуватися до них, чи... Як з мовним бар'єром? Як обслуговуючий персонал, на яких мовах розмовляє, чи зручно тоді в готелях спілкуватися? Як правило, в готелях Єгипту, Туреччини більшість людей розмовляє по-російськи, і ну, так само більшість українців знає російську мову, тому немає практично жодних проблем. Ми неодноразово звернули увагу в залежності від зірковості готелю. Тож, які зірки, скільки зірок і що означає
та чи інша кількість зірок. Як змінюється якість готелю, якість обслуговування залежно від зірок? Наприклад, там скільки є зірок взагалі? Одна, дві, три, п'ять? Ну так, одна, дві, три, чотири, п'ять. В залежності від зірковості змінюється розміри кімнати стандартної. Так само те, чи вам будуть пропонувати на території готелю якісь додаткові послуги. Так само, чи обслуговуючий персонал буде ходити у відповідних якихось костюмах. Так само, чи, наприклад, кожного вечора буде якесь різне м'ясо, чи буде тільки м'ясо одного виду. Так само наявність басейнів, взагалі обстановки в кімнаті. То одиничка така сама, скромна-скромна, так? Одна зірочка. Що в ній десь є? Ви бачили, та ви мусили бачити, цікавитись, який це готель? Ну, зазвичай туди мало беруть все ж таки в такі готелі українці наші, коломияни. Чи практикують? Ну, практично, якщо брати відпочинок з Туреччини і Єгипет, то таких готелей практично немає. Ну, не пропонують туроператори такі готелі. Але якщо це Європа, то, звичайно, якщо людям в першу чергу цікавить подивитися навколишній світ, то звичайно... Кілька годин тільки відпочити, то вже не таке велике має значення, правда? Та. А скажіть, чи... Десь я чула, розказував хтось, що їдучи за кордон, в якійсь там частині сказали, що міняється готель. Якийсь там змінюється готель. У яких випадках? Чи треба було трішки доплатити еврів, щоб в нормальний готель потрапити? В яких випадках може собі дозволити туроператор, агентство замінити готель? І чи таке, чи то не є порушенням того ж самого договору? Ні, це не є порушенням договору, тому що є таке поняття як овербукінг, це цілком нормально, тобто готель вже страхується від того, що частина туристів просто відмовиться від туру, не приїде і продає трошки більше номерів, чим є насправді в наявності, тому коли турист приїжджає і номерів вільних нема, то туроператор зобов'язаний поселити туристів в готель зірковості рівня не меншого, ніж був оплачений. Ага. Тобто це навіть прописано в договорі. Це... Якщо, наприклад, якщо і так залежно від клієнта, якщо хоче дорожче, ймовірно, дорожче, можливо, чи все ж таки має бути по закону те, що чи якщо є бажання? Чим кращий оператор, тим він старається замінити гірший готель на кращий. Тому що це вже і так для людини незручність, що їй сказали, що от ми веземо вас зовсім інший готель. Але коли людина приїжджає і бачить набагато краще, як правило, їй сподобається все. Чисто така побутова порада. Скажіть, от в теплі країни, скільки речей для сім'ї, наприклад, треба брати з собою? Зазвичай такий гіркий досвід. Набираємо сумки, половину тих речей не користуємося. Якийсь такий основний тормозок, скажімо так, з собою взяти, щоб і було добре відпочивати, і десь, можливо, треба якийсь інший одяг мати. Що? Ну, перш за все, кілька купальників, ну і так само якийсь одяг для пляжу. І так само варто не забувати про те, що в багатьох ресторанах, багатьох готелів є дрес-код для вечері. Тобто чоловіки не можуть бути в шортах. Обов'язково штани, так само для жінок якісь вечірні плаття, от в такому плані. Тобто, щоб мати одну-дві якісь вечірні вишукані сукні, а решту вже як можливість. Так. І ще одне, завершимо тоді тему готелю, можливо. І які послуги пропонуються в цих готелях матерям з дітьми? Чи то є ж якісь особливі, чи то зауважується? От є такий готель, який з дітьми приймає, а є такий, що не приймає? Чи зазвичай всі для всіх, але там якісь умови є окремі? Зазвичай приймають дітей, але от
різні готелі, от, певні готелі просто можуть мати додаткові послуги для сімей з дітьми. От, наприклад, може бути як особливе меню для дітей, тобто ви приходите, замовляєте те, що ваша дитина їсть, чи так само можете користуватися блендером, тобто брати ті страви, які ваша дитина їсть, і збивати їх блендером. Я нагадаю, якщо ви ще не визначилися з відпусткою і плануєте відпочивати за кордоном, і дещо вас цікавить з цього приводу, телефонуйте 38000. Ми якраз спілкуємося на тему, як знайти хорошого туроператора. І, звичайно, в основному в теплі країни, звичайно, літаємо літаками. Як ви вважаєте, що треба для того, щоб політ був безпечним? Як ви забезпечуєте своїм клієнтам безпечний політ? Тому що так само за чутками є, що переляків людей, коли вони бачать якість тих літаків. Взагалі літак – це страшно, як на мене. Розкажіть про це, про перельоти. Ну, взагалі, туроператори стараються брати тільки хороші літаки, які безпеку яких перевірено, і це не повинно викликати якихось побоювань чи... Особливості з літаками, слава Богу, таких не траплялося, так? Це вже залежить від кожного особисто. Скажіть про страхування. Ви розповідали, що в договорі зазначається. Розкажіть про ці особливості страхування, що передбачає страховий поліс, і чи дійсно реально у вашій практиці, чи чули ви від колег, що доводилося використовувати страхові поліси в яких моментах? Страхування є обов'язковим. Чому? Перше, це економить кошти людини на випадок настання страхового випадку. Так само і дозволяє якось забезпечити себе під час відпочинку. Обов'язковою умовою для того, щоб цей поліс був діючим, є дзвінок при настанні страхового випадку. Тобто потрібно задзвонити в страхову компанію, щоб вони зареєстрували цей дзвінок. Після того вже вони вам перетелефонують і скажуть, куди потрібно звернутися. Чи підкажуть адрес найближчої лікарні, чи підкажуть, як викликати лікаря. Виклик лікаря буде безкоштовний в такому випадку. Якщо ви натомість не маєте страхівки, то виклик лікаря, наприклад, в Туреччині коштує близько $50. Коли лікар вас оглянув, то він може призначити вам певні ліки. Ви повинні згідно страхівки купити ці ліки, так само обов'язково зберігати чеки. Всі чеки, які будуть засвідчувати в те, що ви потратили цю суму на ліки. Коли ви повернетеся в Україну, то страхова компанія зобов'язана вам повернути ці кошти. Тобто в такому плані відбувається страхування. В період вашої практики часто доводилося використовувати страхові моменти? Було кілька випадків. Що з людьми ставалося? От порізалися морськими, стали на морського їжака, порізали ногу. Там, коли відбувається такого роду поріз, то зноситься інфекція, тому людину забрали до лікарні, але... Все гаразд. Все гаразд. Так. Розкажіть, будь ласка, ви приймаєте клієнтів, замовлення, клієнти, які мають візу, так само відкриваєте візу і ви. Що потрібно для того, щоб візу відкрили безперешкодно? Чи потрібна наявність людини в посольстві, залежно від посольства? І взагалі, в яких випадках є проблеми з відкриттям візи? І, можливо, навіть документи бувають такі, що можуть повернути? Чи на допрацювання, чи взагалі? Перш за все, як безперешкодно відкрити? Ну, як правило, якщо це ми говоримо про якісь екскурсійні тури Європою, то проблем практично немає. Більше того, в нас були випадки, коли перед тим, як людина поїхала в тур, вона отримала відмову в голландському посольстві, і їй безперешкодно відкрили візу, це було в чеському консульстві вже.
І обов'язковою умовою для того, щоб не було проблем, є те, що людина повинна принести нам весь необхідний пакет документів із правдивою інформацією. Людина сама відповідає за те, що вона приховала якусь інформацію, чи виявилося, що та інформація є неправдивою, яку вона подала. Ну, як правило, ну, тобто в нас, в нашій практиці ще не було жодного випадку, щоб людині не відкрили візу. Коли можуть не відкрити візу? Коли, наприклад, людина користується, наприклад, має два паспорти, чи приховала якусь інформацію. Ну, явні порушення закону мають якісь, так я розумію, бути. А скажіть, а наявність людини у посольстві вже зараз не практикується, чи є такі моменти? Як правило, не потрібно для туристичної візи наявність людини в посольстві. А з якими гарячі тури, з якими консульствами працюють, співпрацюють уже? Насправді ми співпрацюємо з консульствами через туроператорів, тому з різними. Є така посада, як гід. Угу. Розкажіть, будь ласка, детально, що це за людина, звідки вона має бути, які її обов'язки? Як вона має супроводжувати туриста? Є певні моменти. Якщо ми говоримо про екскурсійні тури, то це гід, який допомагає людям під час поїздки, розповідає про визначні місця, проводить так само, можливо, якісь екскурсії, займається питаннями розселення в готелі, так само є контактною особою в разі якихось проблем. Якщо говорити про пляжний відпочинок, то є гід, який супроводжує людей з аеропорту в готель. Так само є і готельний гід, який допомагає розміститися, допомагає з інформацією про готель, зможе допомогти вибрати ті чи інші екскурсії. А стосовно екскурсії, є момент екскурсії платні і неплатні. Які екскурсії входять чи в путівку, чи в поїздку, а які треба доплачувати? Від чого це залежить? Ну, це залежить від того, як саме туроператор сформував тур. Тобто у вартість пакету можуть входити якісь певні безкоштовні послуги, а можуть так само входити ще якісь інші екскурсії, за які потрібно доплачувати окремо. Тобто людина хоче поїхати ще на ту чи іншу екскурсію, вона їде. Не хоче, вона в неї вільний час. І тоді ви просто кажете, де збираєтеся, гід каже, і так. Звикла людина собі проводить час самостійно. Так. Скажіть, будь ласка, от є, коли є інформація в інтернеті про ті чи інші тури, про ті чи інші поїздки, біля дати є зірочки. Угу. Що означають ці зірочки? Ну, ці зірочки можуть означати різні речі. Перше, це може бути, наприклад, помічено, що ці тури, це, наприклад, травневі тури, і травневі тури, наприклад, завжди дорожчі йдуть там на 10-15 євро. Так само це можуть бути тури, на які діють якісь спеціальні умови, знижки. Ну, важко так сказати. Угу. Скажіть, ми ж говорили трішки за переліт. Взагалі, чому бувають очікування в аеропорту? Є моменти, що зауважують туристи, що бувало і годину, бувало і дві, десь треба було чекати. Від чого це залежить? Взагалі, в договорі з туристом вказано, що за затримки рейсів відповідає авіакомпанія. І ні турагент, ні туроператор за це відповідальності не несе. Але в свою чергу треба теж розуміти, що просто так туристична поїздка, рейс, він просто так не переноситься. Це є певні об'єктивні причини. Це може бути як і погодні умови, наприклад, якийсь насувається грозовий фронт, чи нерозчищена злітна колія, нападало багато снігу, чи виявили якісь неполадки, їх знищують, знешкоджують для того, щоб
була безпечна поїздка. Тобто це все, оці затримки, робляться тільки з метою безпечного польоту для самого туриста. Розкажіть, будь ласка, детальніше, зараз набирають популярності тури в Європу. Люди вибирають екскурсії, замінюючи їх пляжним відпочинком, або ж поєднують і те, і інше. Розкажіть, будь ласка, що найбільш актуальне з автобусних турів в Європу? І взагалі, що таке являє собою автобусний тур? Автобусний тур у Європу являє собою те, що люди, їдучи автобусом, можуть побувати не тільки в одній країні. Наприклад, полетіли, от, певний час побули в цій країні і повернулися додому. Але їдучи різними країнами, бачити різні культури, бачити різні визначні місця, тобто за один тур, за одну поїздку побувати в часом дуже величезній кількості країн і побачити багато цікавого. В чому складність цих турів? Чи оператори стараються якомога більше задовільнити потреби своїх клієнтів? Чи ці тури чимось є особливими і не треба на дещо зважати тим, хто хочуть їхати? Складність турів, по-перше, в тому, що для цих турів обов'язково є потрібна відкрита шенген-віза. Для того, щоб відкрити шенген-візу, знову ж таки, це питання часу і так само фінансове питання, тому що потрібно різного виду довідки про спонсорство і тому подібне. Крім того, туроператори стараються якомога максимально спростити от такі списки документів. Крім того, дуже часто консульства йдуть на зустріч і спрощують. Хоча, як я читала на сайті, то один з документів, такий момент, обов'язково треба мати на рахунку кошти, якщо не вистачає заробітної плати. Яка там сума і від чого залежить? Як правило, якщо це тури Європою, то потрібно, щоб людина показала за останні півроку 18 тисяч гривень. Ну, це дуже складно. Ну, потрібно, щоб зарплати були мінімум 3 тисячі гривень в місяць. Або ж можна додати, якщо є на рахунку, або хтось може допомогти, я так розумію, так? Так, можна довідку про спонсорство так само зробити. Ага. Або поставити гроші на рахунок і ту суму, якої не вистачає, до 18 тисяч. Ага, отак. А з якого розрахунку? Скільки в день там приблизно має бути на перебування за кордоном? Ну, як правило, в більшості випадків 18 тисяч. Угу. Щоб просто людина показала, що вона отримала прибуток 18 тисяч за останні півроку. Ну, буває так само, що там 60 євро, наприклад, на день, угу. чи 100 євро. Це в залежності від країни. І скажіть, такий ще документ, як дозвіл від одного з батьків на поїздку неповнолітньої дитини за кордон. І незалежно, чи їде дитина з одним з батьків, чи їде з двома зразу. Це десь трохи момент абсурду, чи воно дійсно потрібно? І для чого? Такі, якщо їде з двома, тато, мама бере дитину, а дозвіл все рівно від нотаріуса потрібен. Так, є такі моменти, тобто нещодавно ми теж стикнулися з таким нюансом, що потрібно було такий дозвіл від обох батьків, навіть враховуючи те, що обоє їдуть з дитиною. А це нове щось, нововведення, чи це таке було? Чи цим пояснюють такі? Ви не цікавились? Це консульство вимагає. От, туроператори зсилалися на те, що такі нововведення в консульстві. Десь моменти якісь такі, ймовірно, були. Останнім часом турагентства до вартості всього пакета послуг додають так званий паливний збір і відсоток страхівки від невиїзду. Роз'ясніть, що це означає? Перше, що таке паливний збір? Якщо туроператор викупляє в авіакомпанії певну кількість блоків місць і до моменту продажу, поки ще не продалися ці тури, збільшується ціна на пальне, то авіакомпанія вимагає доплатити цю суму, різницю
різницю збільшення кількості ціни пального від туроператора. А туроператор, в свою чергу, вимагає від турагента і, відповідно, від туриста. Тобто паливний збір – це от та маржа, та сума, якої, з якої ніхто не заробляє, це просто доплата за паливний збір. Дуже часто ми її просто не бачимо, тому що туроператори, вони скоректовують свої ціни таким чином, щоб цей паливний збір окремо не виносити, а, власне, до всієї суми доплюсувати. А страховка про невиїзд, як це правильно? Страхівка про невиїзд не є обов'язковою. Тобто, якщо турист бажає, ми можемо додатково зробити таку страхівку, вона дає можливість при відмові від туру з певних причин обійтися без штрафних санкцій від туроператора. Тобто просто не оплачувати якийсь штраф певний. Зрозуміло. Скажіть, оригінали яких документів ви не рекомендуєте залишати в агентстві а при замовленні того чи іншої послуги, а які обов'язково залишаються? Які копії, а які оригінали? Якщо ми говоримо про відпочинок у безвізових країнах, то взагалі достатньо навіть ксерокопії закордонного паспорту для бронювання. Якщо ж це є такі візові країни, то потрібно зробити шенгенвізу. Для того, щоб зробити шенгенвізу, обов'язково потрібен оригінал закордонного паспорта, так само або проїзний документ дитини, копії всіх інших необхідних документів можна подати просто копії. Тобто якихось інших додаткових оригіналів документів не потрібно. Ви можете як самі зробити копії, так і в турагентстві при вас можуть зробити копії і віддати вам оригінали. Ну, я до чого це веду, бо так само були інформації, що якісь нечесні на руку агентства можуть брати паспорти, вимагати оригінали, попри те, щось там хімічити з тими документами, з тими самими, можна кредити взяти, підприємцям зареєструватися, там маса всього. Ну, якщо є така недовіра, то нема проблем, можете надавати тільки копії. Ну, потихеньку наша розмова з вами добігає до логічного завершення. Все ж таки, якщо людина зібралася, недосвідчений турист, зібралася на відпочинок, порадьте, які такі, як можна так, підсумок нашої розмови, як розпізнати фірму недобру на руку, фірми-шахраї. Що на що потрібно, перш за все, звернути увагу, замовляючи відпочинок за кордоном? Перш за все, потрібно звернути увагу, чи це є агентство мережі. Чому? Тому що навіть якщо це агентство перестане працювати, ви в будь-якому випадку будете мати можливість до кого звернутися, до центрального офісу і вирішити якісь от такі питання. Крім того, варто просити перелік документів, які повинні обов'язково мати турагенції. Це банківська гарантія, договір оренди, так само договір, свідоцтво про підприємницьку діяльність. Тому так само користуватися перевіреними часом і іншими знайомими, друзями, агентствами і надавати перевагу їм. Ще таке мене кортить особисто запитати. Скажіть, ви, скажімо так, фахівець у цій справі, ви особисто чи ваша родина, де полюбляєте відпочивати? Чи то, як кажуть, чоботар без чобіт? Чи все ж таки відпочиваєте і відвідали вже якісь країни? Поділіться ви особистими враженнями. Так, ми любимо відпочивати. Звичайно, що були в Туреччині, Єгипті, Еміратах. Власне, так само чоловік подорожував Австралією, були так само в Малайзії, в Європі дуже багато країн, Швейцарія, Німеччина, Франція, Чехія, краса, Німеччина. І що запам'яталося для вас особисто найбільше враження, яка країна справила, і в якійсь країні ви б залишилися, сказали б, ах, пожила б я тут. Мені дуже сподобалася Швейцарія, особливо Женева.
там, ну, гори, немає таких морозів, як в нас. Але трішки і схоже до нас, та, правда? Європейська країна, ну, дуже сподобалася Женева. А скажіть, яка небезпека може підстерігати туриста за кордоном? От чого можна, за що можна хвилюватися, переживати там? Я, знаєте, за що? За здоров'я чисто я маю на увазі. Чи якісь ці перельоти і перепади, там, ці привикання до клімату, чи якась там адаптація. Є, має то якесь місце, то важливо, то є той момент важливий? Має місце, але, як правило, якщо це добре зорганізований оператором тур, то не повинно бути якихось проблем. Більше того, оператори стараються або уникати таких якихось проблем, або швиденько їх вирішувати. Пані Наталія, вам надзвичайно дякую за сьогоднішню нашу розмову. Вашій мережі тільки процвітання, тільки постійних клієнтів, багато замовлень. Сподіваюся, ми так само час від часу будемо ставати вашими клієнтами. Дякую вам за запрошення і хочу запросити телеглядачів до нас в гарячі тури. Ми знаходимося на вулиці Театральна, 22, навпроти перукарні «Чародійки». Ласкаво просимо, заходьте. Дякую ще раз. Дякую вам, шановні телеглядачі, за увагу. Сподіваюся, побачимося і наступної середи, одразу після подій дня. Буде не менш цікаво, звичайно, говоритимемо про все, крім політики. Якщо маєте бажання, ласкаво прошу у студію, можете розказати про себе та поділитися чимось новеньким і цікавим. Всього вам доброго.